Ефір «Етер» триває. Я, Аліна Сидбулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської. І говоритиме наживо про найцікавіші, найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. Рада ухвалила бюджет 2020. Слуги народу посварились. ОБСЄ підтвердила розведення сил біля Петрівського. Чи відведуть сили на інших ділянках? Очільник МЗС не виключає. Україна може вийти з мінських перемовин. І я вже рада вітати всіх, хто приєднався до нашого ефіру, і представити нашого гостя Ігор Ташкевич, експерт Українського інституту майбутнього. Доброго вечора. І поговоримо щодо Верховної Ради. Сьогодні вона прийняла державний бюджет на 2020 рік. Дивимося, хто і як голосував. Проект закону України про державний бюджет України на 2020 рік. Реєстраційний номер 2020 для прийняття в цілому. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 280 рішення прийнято. Бюджет прийнятий. Дякую вам, колеги. Покажіть, будь ласка, по фракціям. Партія «Слуга народу» – 241, «Опозиційна платформа – За життя» – 0, «Європейська солідарність» – 0, «Батьківщина» – 0, «За майбутнє» – 19, «Голос» – 0, позафракційні – 20. Ось ми бачили, як приймали сьогодні бюджет. Взагалі, якщо подивитися, дуже швидко, якщо ми порівняємо, як було і торік. А як гадаєте, чому саме так швидко? Турборежим працює в них? Ну, я б не сказав, що турборежим. З одного боку є більшість. Це означає, що не потрібна торгівля між фракціями. Давайте відверто говорити, тому що вся решта бюджетів, вона приймалася відповідно до певної торгівлі. Причому, якщо зважати на те, що у нас по фракціях, в кожній фракції був свій спонсор і був вплив той чи іншої фінансово-промислової групи, можна говорити про те, що йшла торгівля між, в тому числі, олігархічними групованнями. А зараз, так, олігархи, вони мають вплив, мають величезний вплив в Раді, але вони вже не мають навіть 200 голосів. За самими такими оптимістичними для них підрахунками це приблизно 120-130. Мені було цікаво сьогодні, як буде голосувати депутатська група «За майбутнє». Чому? Тому що ми... Вони проголосували. Так, вони проголосували. І тут достатньо цікава тенденція, тому що це пов'язано в тому числі з інтерв'ю пана Коломойського в New York Times, з відставками і Героса, з відставками заступника керівника СБУ, тому що і в тому числі медійною активністю пана Богдана. Зверніть увагу, що останній тиждень він, ну так, порівняно з попереднім періодом, він здебільшого мовчить. І ми бачимо спробу, скажімо так, пана Коломойського вплинути або захистити свій вплив в українській політиці. Тому що... Тобто, я ж правильно зрозуміла, що у «Слуги народу» є своя група Коломойського? Так, є група, є інші. І Коломойський, в принципі, так, він при всіх його гучних заявах, але він не отримав навіть контрольного пакету. І відповідно до цього він має приблизно 20 осіб, на яких може теоретично впливати у фракції «Слуга народу». Але якщо ми подивимось на персональний склад депутатської групи «За майбутнє», то там, в принципі, і пан Палець, і інші люди, яких можна назвати або тими, хто достатньо тісно співпрацював з паном Коломойським, або хто, в принципі, голосував за вигідний йому закон. Так, ось щодо групи, які входять у «Слугу народу», сьогодні вони взагалі посварилися. У «Слузі народу» посварилися через бюджет. Причиною стало прийняття правки про передачу акцизного на пальне у місцеві бюджети. Разумкову довелося оголосити навіть перерву. Дивимося, як це було. Це правка про акцизний збір для місцевих податків. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими бюджетами. У 2019 році завершиться етап децентралізації. Акцизний збір для місцевих бюджетів сягає від 10 до 60%.
275 рішення прийнято. Шановні колеги, прохання підійти голову бюджетного комітету і інфраструктури і голову фракції «Слуга народу». 5 хвилин перерви. Ось ми побачили перерву, щось пішло не так, як хотілося б «Слуги народу». Це пішло нормально, тому що там є різні групи впливу. Раз. Є мажоритарники. Два. Є люди, які в тому числі лобіюють надходження коштів від акцизу. В чому логіка? Справа в тому, що, наскільки я знаю, поки що і Міністерство інфраструктури, і бюджетний комітет... Так, пане Ігор, ми продовжимо обов'язково тему. Зараз ми долучимо Ірину Фріз, народна депутатка фракції «Європейська солідарність». Доброго вечора, пане Ірина. Так, добрий вечір. Пане Ірина, скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішнє прийняття бюджету і чому саме ваша фракція не голосувала? Наша фракція вважає, що зазначений законопроект, який фактично фінансовою абеткою для всієї країни, є провалом нової влади. Адже будь-які задекларовані нею попередні обіцянки не виконуються. Це буде не бюджет зростання, це бюджет буде з дефіцитом 2% ВВП, зменшено видатки на освітні програми, немає жодного зростання соціальних стандартів. Найбільше насторожує те, що удар завдається по найменш захищеним верствам населення, адже буде зменшено субсидії. Крім того, згідно з запропонованою редакцією, яку сьогодні ухвалила фракція СЛУГ, фактично буде нанесено удар по місцевому самоврядуванню. Отже, ми вважаємо подібний бюджет асоціальним, не проукраїнським і таким, що не відповідає очікуванням наших громадян. А що буде робити ваша фракція з цього приводу? Наша фракція не голосувала за зазначений законопроект бюджету. Відповідним чином уся відповідальність за скорочення соціальних стандартів, удар по пенсіонерам, по вчителям, по науковцям, по лікарям, відповідальність за все це буде нести провладна фракція «Слуг народу», і відповідним чином наша фракція в подальшому буде намагатися коригувати зазначений ухвалений законопроект з огляду на ті показники, які ми будемо мати. Дякуємо вам. Ірина Фріз, народна депутатка фракції «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку. Як вам такі слова «Європейська солідарність»? Ну, знаєте, дуже цікаво, що починалося це на бюджет зростання після про, скажімо так, соціальні гарантії. Ну тут пані депутату треба визначитися, вона за одне чи за друге. Чому так? Тому що у нас дефіцит пенсійного фонду більш за 100 мільярдів доларів. Ой, гривень, перепрошую. Тому що у нас кількість пенсіонерів через 2 роки буде дорівнювати кількість тих, хто сплачує СВ, тому що у нас страшенна, скажімо так, трудова міграція. І тут треба визначитися. Ми говоримо про бюджет зростання, коли наявні державні фінанси акумулюються задля реалізації інфраструктурних проєктів. Або ми говоримо про бюджет проїдання, коли ми просто роздаємо, щоб дещо покращити те, що було, скажімо так, перед виборами 2019 року. Тому що і заробітна плата, і пенсії, вони мають зростати відповідно до рівня, скажімо так, продуктивності праці, до рівня доходів. Якщо цього немає, то це бюджет проїдання. Тому от таке поєднання, скажімо так, і соціальних стандартів, і бюджету зростання у риториці пана депутата. Ну, знаєте, є такий старий радянський анекдот, що буде, якщо схрестити їжака та вужа. 2 метри колючого дроту. Оце саме про таке схрещення. Тому що або те, або інше. І якщо ми говоримо, припустимо, про акциз на пальне і місцеві бюджети. А досвід останніх 2, скажімо так, років, він показує, що, на превеликий жаль, планувалося, що цей акциз, ці кошти вони підуть на місцеві дороги, на місцеву інфраструктуру. На превеликий жаль, більша частина ОТГ вона не скористалася цим. І ми це бачимо на дорогах, коли спробуємо їздити. Відповідно, наскільки я розумію логіку, наскільки я знаю логіку, принаймні уряду і бюджетного комітету, вона полягає в наступному, що ці кошти акумулюються після як субвенції, вони спускаються, але цільові, що це можна витратити, умовно говорячи, лише на дороги, на певні об'єкти інфраструктури.
поки що проголосували за першу частину, що все це акумулюється. Чи буде це друга? Так. І тут я вже погоджуюсь з депутатами до Європейської солідарності, що так, це відповідальність більшості. І це, в принципі, логічно і правильно, що слово «відповідальність» нарешті зазвучало. Тому що раніше, коли ми приймали бюджет, у нас було як? Що ми прийняли бюджет, але відповідальність жодна фракція не бере. Тому що у нас коаліція, хтось ще проголосував, і кожен киває на іншого, що а от це відповідальність. Сьогодні вже ми знаємо, хто буде винний. Сьогодні є відповідальність. Це продовжує тему Верховної Ради. Сьогодні народна депутатка від «Слуги народу» Анна Скороход звинуватила владу у затриманні чоловіка. Мовляв, це відбулось через її політичну позицію. Сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, за дорученням одного з замів адміністрації президента мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі. Відстоювання державної власності ГТС. Тише в залі, будь ласка. А також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі. Ось таке сталося. І це, я б сказав, що це лише початок. Да, і зараз ми ще почуємо голову фракції «Слуга народу» Давіда Арахамія, який заявив, що фракція до затримання чоловіка Скороход стосунок не має. Якщо ви зараз зайдете в Google і в громадському шлюбі пана Скороход чоловіка зараз загуглите просто, ви все зрозумієте. Ми, як політична партія, до цього не маємо жодного відношення. Ми самі зараз нема чого сказати, бо ми не знаємо, в чому справа. Але те, що пані Скороход неодноразово зверталась до народних депутатів і пропонувала їм грошову матеріальну допомогу, це є факт. Ось ми бачимо, Це лише початок, тому що повертаємося до того, що ми починали розмову, саме з різних груп в партії «Слуга народу» та в оточенні президента. Я не говорю, що пані Скороход – це там група Коломойська чи когось, але питання в тому, що зараз іде партійне будівництво. Тому що ми пам'ятаємо, що сама фракція, сама партія, вона, як і фракція «Голосу» сьогоднішні, вони набирались дуже швидко, через механізм, який вони називали відкритим конкурсом, але де-факто, звісно, що від помилок застрахуватися було неможливо. І зараз іде два паралельних процеси. З одного боку, партійне будівництво внутрі фракції і внутрі партії. Це означає, що з певними особами вони будуть говорити до побачення. І ось давайте спитаємо у народного депутата від фракції «Слуга народу» Олександра Качура. Добрий вечір, пане Олександре. Олександре, ви чуєте нас? На жаль. Олександре, ви чуєте нас? Олександр Качура, народний депутат від «Слуги народу». Вітаємо вас. Щось проблеми зі зв'язком, а обов'язково... Сподіваюся, що він підключиться. Але ситуація наступна, що, по-перше, буде дуже така потужна, скажімо так, кабінетна або підкилимна війна між групою впливу Коломойського, які буде спробувати все ж таки реалізувати свою золоту акцію. І він сподівався, що свою міць він покаже на голосування за ринок землі. І, в принципі, ми бачимо, що його депутати не дали голосів, але плече підставили депутати, яких пов'язують, в тому числі з Рінатом Ахметовим. І це була дуже цікава, скажімо так, цікава комбінація тактична. І надалі сьогодні пан Коломойський вирішив вже не ризикувати при сьогоднішньому голосуванні. Чому? Тому що якщо б ситуація повторилася, то в принципі... Давайте повторимо ще раз. Ми вже зв'язалися з депутатом Олександром Качура, народний депутат фракції «Слуга народу». Вітаємо вас, пане Олександре. Вітаю. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, що сталося з вашою колегою? Чого її ви так образили сьогодні? Що маєте на увазі образили? Щодо депутатки Анни Скороход. Вона сьогодні виступала у Верховній Раді. Вона заявила, що начебто на її цивільного
чоловіка здійснюється тиск правоохоронними органами. Тобто тут, я не знаю, тут немає ніякого образи. Мені здається, що колега, враховуючи її стан, ви знаєте, що вона вагітна, вона так емоційно просто виступ свій прив'язала до начебто затримання. Тому що якщо у нас є якісь факти, вони повинні розслідуватися, і це дуже відомий бізнесмен російський і чоловік. Пане Олександре, є вже така інформація, що «Слуга народу» хоче її виключити з фракції. Чи так дійсно буде, чи ви можете спростувати цю інформацію? Це питання буде в будь-якому випадку обговорюватися на фракції. Є ті, хто вважає, що необхідно це зробити. Є ті, хто вважає, що тут немає підстав для того, щоб виключати з фракції. Однозначно, це рішення буде прийматися вже на самому безпосередньо засіданні, колегіально. Це у нас 254 народних депутата, а тому вислухаємо її позиції. Пане Олександре, а чому депутатів після цього приймемо рішення? Да, і хотіла уточнити, чому вважають, що ваші деякі депутати, що її потрібно виключити з фракції? Через що? Тут питання заключається в тому, що якщо є у нас партійна позиція, є програмні засади, у нас був меморандум, ми ще підписували ще, коли перші наші відбувалися збори до виборів кандидатів, тобто ми підписували меморандум, що народний депутат зобов'язується підтримувати всі законопроекти, які подаються відповідно до програми партії. Тобто я знаю, що цей народний депутат не підтримував законопроекти, які згідно програми партії, яка допомогла їй обратися в народні депутати, яка була суб'єктом голосування. Тому тут це політичне рішення буде вже безпосередньо партії, яке не пов'язано ніяк ні виступом або... Пане Олександр, хотілося уточнити цей меморандум, про що ви кажете. Я правильно зрозуміла, що депутати мають одноголосно голосувати за цей закон, який там, наприклад, ваш голова, від президента, від Кабміна, якщо буде пропонуватися, всі разом, «Слуга народу», мають проголосувати «за», як це було в Радянський Союз? Якщо це відповідає програмним задачам, це не має значення, хто подав. Тобто, якщо Кабмін подав якийсь законопроект, який суперечить програмі партії, то я б за нього теж не голосував. Тобто, якщо у нас є, наприклад, зняття депутатської недоторканності, потім повернення відповідальності за незаконне збагачення, там, відкриття ринку землі і так далі, і так далі, і так далі, це є законопроекти, тобто вони повинні підтримуватися. Тобто я вважаю, що якщо особа працює не в команді, відповідно повинні приймати рішення вже фракція, в команді якій знаходиться такий народний депутат. І хотіла ще уточнити, пане Олександр, наскільки мені відомо, за ринок землі не всі голосували за від «Слуги народу». Крім Скороход, були ще інші депутати. Ви їх теж будете виключати з фракції? Це буде прийматися рішення на самому засіданні фракції. Тобто ми розберемо всі випадки. Я ж не кажу, що ми будемо її виключати з фракції. Я, наприклад, вважаю, що необхідності виключати немає. Тобто це вже буде розглядати безпосереднє засідання в широкому вигляді фракції. Всі будуть почуті думки, і потім вже приймуть рішення більшості голосів. Дуже дякуємо вам. Олександр Качура, народний депутат, фракція «Слуга народу», був з нами. Ось, пане Ігоре, ми бачимо це нормальний така процес. Форма. І це нормальний процес, дивіться, вважаєте? Якщо тут процес нормальний, якщо йдеться, прозвучала програма партії. У нас є інтернет, є програма партії «Слуга народу», «Голос», «Європейська солідарність» та всіх інших, так? Це обіцянки, з якими партія йшла на вибори. От там є і депутатська недоторканність, ринок землі. Якщо... Пане Ігоре, дивися, щодо ринку землі, там же є деякі фрагменти, які можуть, наприклад, одного з депутатів «Слуги народу» не влаштовувати. Так. І він виступає проти, і виходить, що фракція виключає її. За одне голосування я вважаю, що це недоцільно. Але коли є, умовно говорячи, економічний блок, там 3-4 ключових параметри. Якщо депутат проголосував проти більшості з тих 3-4, тому що таке, скажімо так, напрацювання певного документу. Це може бути спільний документ або закон. Це дуже жорсткі дискусії внутрі. Але після того, як всі погодилися, що це наш програмний документ, він має виглядати так, хочеш не хочеш, ти виконуєш. І що ми тут отримали? Тут ми отримали достатньо цікаву річ, що, припустимо,
партія «Слуга народу». В програмі є ринок землі. Є. Законопроект – це законопроект комітету. Погодили, мають проголосувати. Ось, знаєте, от ви сказали про ринок землі, а ось президент Володимир Зеленський подякував народним депутатам, які прийняли законопроект про обіг землі у першому читанні. Давайте послухаємо, в якій формі він це сказав. Хочу подякувати кожному нашому депутатові, «Слуги народу». Сьогодні була дуже важка робота. Ми сьогодні зробили, я думаю, навіть і я, і ви, ми зараз не уявляємо, що ви відмінили дійсно економічне рабство. Пане Ігоре, чому він вночі? Так тихо. Ну, я не знаю. Я не знаю, чому тихо і як. І чому так в такій формі? Чому в такій формі? Не вийшов з офісу президента, не розказав. Форму я коментувати не буду. Те, що сказав, насправді тут достатньо цікава ситуація, що у нас начебто земля в приватній власності, але одночасно її продавати не можна. І це дуже вигідна ситуація для наших агрохолдингів. Це дуже вигідна ситуація для великого бізнесу. І це дуже вигідна ситуація для політиків, які весь час говорять про начебто захист людей села. І це дуже невигідна ситуація для фермерів, для власників землі. Чому? Тому що нормальний фермер для того, щоб перестати копати, я утрирую, щоб перестати копати вручну, він має купувати техніку. Техніку можна купувати в кредит. Заставою під кредит може бути в тому числі земля. У нас говорять, що все скуплять. Я перепрошую, у нас що, люди настільки дурні? Давайте подивимося, скільки коштує земля, ось гектар землі сільськогосподарського призначення у Європі, та скільки, ймовірно, коштуватиме саме в Україні. Дивимось результати досліджень. Найдешевша земля – латвійська. Там гектар дешевше $1500. У Франції вартість гектару землі становить 7,5 тисяч. У Польщі – понад $11 тисяч. Аби купити гектар землі у Великобританії, доведеться заплатити 31,5 тисяч. В Німеччині за такий шмат треба викласти 32 тисячі, а в Австрії – 42. Найдорожча земля у Швейцарії. Там за гектар землі можна виручити $70 тисяч. Після відкриття ринку землі, за попередніми оцінками Мінекономіки, вартість гектару в Україні не перевищуватиме $2200. Це логічно. Чому така низька ціна? Тому що земля – це нормальна ціна. Це нормальна ціна, тому що таке земля? Перше, коли запустився ринок землі, чи будуть претензії по земельній ділянці, наскільки допрацьований кадастр земельний, це раз. Суто технічне питання, питання історії. Якщо ми лише починаємо, звісно, довіри буде мало. Це питання раз. Питання номер два – це культура виробництва сільськогосподарської продукції на цій землі. Давайте подивимось. Тут просто я дуже раджу тим же самим телеглядачам просто поговорити в Ютубі, як вирощують, починаючи від картоплі, закінчуючи зерновим, як це роблять у Франції, в Німеччині, в Швейцарії. І ключове, скільки доларів прибутку дає 1 гектар землі. Чим більше він дає гектар землі, це означає, що є логістика, є, скажімо так, певна культура виробництва, є спеціалізація. Звісно, тим дорожча земля, тому що якщо ти отримуєш більший прибуток, то сам ресурс він коштує більше. Якщо у нас поки що, я при всій повазі до наших агрохолдингів, якщо ми експортуємо в першу чергу сировину, тому що зерня – це сировина, а не готовий товар, це означає, що прибуток з нашої землі, він мізерний. І в таких умовах або ми відкриваємо ринок землі, щоб прийшли люди з нормальними бізнес-моделями і почали продавати готовий продукт, і тоді в тому числі земля буде дорожча. Або... Це такі тонкі такі питання, але скажіть, будь ласка, як ж бути з землею з окупованого Криму, землею частини Донбасу, який теж окупований? В цьому закону
ймовірно того, що там немає. Це нормально, це також в тому... Це точно нормально? Те, що, дивіться, питання в законі, що це землю можна... Ні, я маю на увазі щодо землі окупованих територій. Я про це і говорю, що у нас має запрацювати така річ, як земельний кадастр. Нормальний земельний кадастр, в якому є всі сільськогосподарчі землі і Криму, і Донбасу. І одне з питань по Криму нашої державної політики, що у нас немає єдиної бази об'єктів нерухомості, сільськогосподарської землі, і немає політики відслідковування, чи змінювали вони... немає політики щодо Криму, чи змінювали вони власність за час окупації. Але колись це треба починати. І якщо навіть завдяки запуску ринку землі у нас нарешті запрацює кадастр, якщо ми складемо кадастрову карту Крима, незважаючи на те, що він під окупацією росіян, і якщо кожна ділянка вона буде підтверджена власність громадянина України станом на початок 2014 року, якщо після цього держава почне відслідковувати зміну власника, говорити, що всі угоди по землі, по нерухомості, по, скажімо, комерційний... Пане Ігоре, це дуже красиво ви кажете. Як ми будемо взагалі малювати цю кадастрову карту, враховуючи, що там вже строять росіяни, так? Строять будинки, строять дороги, построїли вже міст, а ми все не можемо організувати цю кадастрову карту землі. Це наша проблема. Бази, початкові бази станом на 13 рік є. Інша справа, що вони не об'єднані. Це означає, що треба рано чи пізно займатися хоча б цим процесом. Для нас ключовим завданням є фіксація стану на початок 2014 року. Ці дані у держави є. Якщо ці дані хтось загубив, стер базу даних, то така людина має сидіти, піти до в'язниці. І таку людину будуть шукати руками і не знайдуть. Ймовірність того, що не знайдуть, це вже ми бачимо протягом декілька років. А ось в області вже підтвердили зеркальне розведення сил та засобів у Петрівському. Дивимось офіційну заяву. Місія отримала листа від збройних формувань із непідконтрольних урядові районів Донецької області з повідомленням про те, що вони завершили відведення сил і засобів із погодженої ділянки розведення в районі Петрівського. СММ отримала 2 вербальні ноти від Міністерства закордонних справ України, в одній із яких повідомлялося про те, що Збройні сили України завершили відведення сил і засобів із погодженої ділянки розведення в районі Петрівського. І ось ми бачимо, що відведення військ і сил відбулося і Петрівському Золотому. Як ви ставитеся до цього і як це може вплинути на Україну? Поки що це виконання угод 16-го року, тому що на сайті ОБСЄ є протокол. Це вони готуються до нормандської зустрічі. Так. Мене дуже потішила інша заява, яка сьогодні прозвучала. Це Пристайко сказав, що теоретично Україна може, в принципі, і вийти з Мінських угод. Тут знову-таки питання в тому, щоб формулювати власну політику. Тому що якщо ми просто йдемо малими кроками, не бачачи кінцевої мети, то це шлях нікуди. Якщо ми ставимо конкретну мету, то ці ж саме розведення сил, переговори – це лише засіб, це механізми. Говорити, що механізм гарний чи поганий, не випадає, перепрошую, молоток, або там пилку, або, не знаю, там якусь кисточку для наведення красоти жіночої. Ви говорите, вона гарна чи погана, зважаючи на те, як вона виконує своє призначення. Так, Пристайко згадали, він сьогодні ще говорив, що до двосторонньої зустрічі Путіна і Зеленського не планується. Очільник Міністерства закордонних справ Вадим Пристайко прокоментував пропозицію Нурсултана Назарбаєва. Давайте послухаємо. Дійсно, ми так само, як і ви прочитали в медіа, про те, що є пропозиція від Нурсултана Назарбаєва. І ми в загальних рисах під час зустрічі в Японії говорили про те, що нам не вистачає можливості обговорити це, маючи на увазі, що ми зустрічаємося в Нормандійській четвірці. Ця ініціатива Казахстану, ми не отримали ще офіційно її. І я думаю, що на цьому етапі Україна достатньо має можливості зустрітися в першу чергу в Нормандійській четвірці. Саме заради цієї зустрічі були зроблені певні кроки. Ось це певні кроки відведення військ. Як гадаєте, коли може статися ця зустріч нормандська, яку дуже поспішає зробити наша влада?
Я дуже сподіваюся, що що ця зустріч не відбудеться до Нового року. Чому? Тому що ключовим завданням нашої влади треба це сформулювати відповіді на дуже просте запитання. Навіщо Німеччині потрібна Україна сьогодні, через 5 років, через 10? Навіщо Франції потрібно? Яких інтереси тут? На чому вони тут будуть заробляти гроші або політичний капітал? Навіщо їм? Навіщо Сполученим Штатам? Це те, чого ми поки що не зробили. Відповідно, ми для Європейського Союзу як чемодан без ручки, говорячи російською мовою. Щодо чемодан без ручки залишається і Крим. Ось також Крим на нормандській зустрічі не обговорюватимуть. Про це в інтерв'ю BBC розповів також наш міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Нормандські перемовини не стосуються Криму. Крим обговорюється у інших форматах, заявив він. Він уточнив, що однією з таких форматів служить трибуна Організації Об'єднаних Націй. Ось ми бачимо, що Крим взагалі не буде у нормандському форматі, але на брифінгу, який тривав 14 годин з Зеленським, він сказав, що Крим буде. Що в команді Зеленського? Зеленський каже одне, Пристайко інше. Нормандський формат і розведені питання Криму та Донбасу – це дуже велика перемога російської політики, яка була досягнута в 15-16 роках. Тому що, якщо ми говоримо про Крим з трибуни Організації Об'єднаних Націй, там лише ми говоримо про права людини. За сутністю проблеми по Криму розмови були зупинені в 15 році. Чому вони не хочуть піднімати тему Криму в нормандському форматі? Нормандський формат, і Росія на нього погодилась, тому що це розведення саме цих питань. Що давайте по Криму говоритиме окремо. Знаєте, Росія диктує свою мову, а Україна не може диктувати. Це саме про що говорить чемодан без ручки. Ми маємо диктувати свою мову, ми маємо формулювати власну повістку, власний порядок денний, і в тому числі навіть на полях нормандської четвірки ми маємо говорити за Крим. Маємо підіймати це питання. Чому держава України не піднімає питання Криму? А поки що, на превеликий жаль, це матриця переговорів нормандського формату і матриця контактів з Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки, яка була закладена в 15-16 роках. Якщо держава Україна і нова влада не зламають цю матрицю протягом найближчих 12 місяців, це буде саме велика поразка і саме велике, принаймні, моє розчарування в нової владі. Якщо вони спробують це зробити, якщо у них отримається, хоча б частково. Тому що я дуже сумніваюся, що в нормандському форматі будуть обговорити Крим за сутністю. Але якщо ми будемо підіймати це питання, будемо ставити наші компроміси навіть по нормандському формату в залежність від створення нової площадки для Криму, це вже більш потужна, в тому числі переговорна позиція навіть по Донбасу для держави України. Ви сказали, що будете розчаровані владі, а зараз зачаровані? Я не зачарований. Розумієте, влада – це, знову-таки, це інструмент. Президент, він не має прізвища. Президент – це державний інститут. І байдуже, яке прізвище він носить. Він або виконує свої завдання, свою функцію, або не виконує. Парламент теж саме. Нова влада, вона дещо краще попередні в тому, що вони дослухаються певних порад, спробують принаймні почути. Нова влада. Так. Поки що спробують почути. І от те, що Пристайко, зверніть увагу, змінюється риторика від того, що ми будемо домовлятися в мінському форматі швидко до того, що ми можемо вийти з мінського формату. Це також, в принципі, робота великої кількості аналітиків, які перед тим доносили реальну картину. Але ви бачите, що у нової влади Крим залишається за дужками. Ви не відчуваєте це? Я відчуваю, що поки що і Крим, і дуже багато питань залишаються за дужками. Оце саме про негатив. Я не знаю чому. Можливо, брак досвіду, можливо, за того, що не закінчилось формування саме команди, тому що це просто поки що набору людей. А певні ключові питання, ключові теми, вони просто вилітають з фокусу. І це саме негатив нової команди. Тому що якщо інші політичні сили, вони свідомо, там розумієш логіку, що це питання вони не будуть підіймати в принципі. Петро Олексійович Порошенко не підіймав питання Криму в принципі, тому що це було невигідно. Я, скажімо так, для Юлії Володимирівни Тимошенко питання, скажімо так, в тому числі... питання Криму Порошенко піднімав. Захист прав людини. В ООН виступав. Я вже сказав, що ООН це... На міжнародній площадці, і тому побачимо, як буде нова влада піднімати питання Криму. Нова влада має це зробити. Нова влада має
спробувати створити формат обговорення питання Криму за сутністю проблеми. Чи Крим і повернення Криму. Час покаже, як буде підніматися тема Криму. Ігор Тишкевич, експерт Українського інституту майбутнього. Дякую вам, що були з нами. Далі ефір продовжує «Заман українською». Тарас Кавзар підведе підсумки дня. Ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Будьте з нами. Залякування і тиск в